Перших 200 українців вивезуть з Ізраїлю вже у суботу. Евакуаційний літак вирушить із Тель-Авіва до Тель-Авіва з Румунії, повідомив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. Ще один борт прибуде в неділю. Загалом по допомогу до амбасади звернулися близько тисячі наших співвітчизників. Тим часом президент України повідомив, що має намір відвідати Ізраїль, а сьогодні туди прилетів держсекретар США. Сполучені Штати запевняють країну-партнерку у своїй підтримці. Єврейська держава оголосила війну Хамас тоді, як поплічники угруповання з Лівану погрожують нападом зі свого боку. Чи призведе все це до Третьої світової, розбиралася Ольга Жедецька. Сахал продовжує завдавати авіаударів по сектору Газа. По палестинському анклаву випущено сотні бомб і ракет. Напередодні Ізраїль сформував уряд національної єдності, куди увійшла влада і опозиція. Його представники підтвердили наміри знищити Хамас. Я кажу тут усім, ми зітремо цю річ під назвою Хамас, ІДІЛ, Газа з лиця землі. Вони припинять своє існування. Те, що ми тут разом, пліч-опліч, є посланням нашим ворогам, а головне – повідомленням усім громадянам Ізраїлю. Ми всі разом, ми всі солдати. Є час для війни і час для миру. Тепер час для війни. Тим часом наростає напруга на кордоні з Ліваном. Ізраїль стягнув туди війська і важку техніку. У відповідь на ракетні обстріли Хізболи. Угруповання погрожує розпочати бойові дії, якщо Цахал удасться до наземної операції проти Гази. Ситуація в Ізраїлі змушує реагувати партнерів. Напередодні у США підтвердили, відряджають у регіон уже другий авіаносець. Щоправда, поки не вирішено, чи його буде розміщено біля берегів Ізраїлю. Окрім того, Вашингтон закликав усіх підтримати країну та засудити Хамас. Цей напад виніс на поверхню болючі спогади та шрами, залишені тисячоліттями антисемітизму та геноциду проти єврейського народу. І в цей момент наша позиція має бути абсолютно чіткою. Тероризму немає виправдання. Як я і казав, моя відданість безпеці Ізраїлю та єврейського народу є непохитною. Сполучені Штати підтримують Ізраїль. У той самий час світом продовжує котитися хвиля демонстрацій на підтримку Палестини. На вулиці виходять жителі мусульманських держав та країн, де є потужні палестинські діаспори. Співчувають палестинцям і в Кремлі. Напередодні Путін дорікнув Ізраїлю через захоплення арабських територій. Влада країни-агресорки, що сама загарбала українські землі та безсоромно топчеться по міжнародному праву, згадала про рішення ООН і закликала до їх виконання. Досі десятиліття ухвалені рішення Організації Об'єднаних Націй про створення палестинської держави саботувалися. Ми дуже сподіваємося, що цей конфлікт буде завершено, а ми виступаємо за те, щоб це відбулося негайно. Всі серйозно поставляться до виконання рішення Ради безпеки ООН. Тож виглядає, ніби до чергового загострення палестинсько-ізраїльського конфлікту готові долучитися інші потужні міжнародні гравці. Та чи справді це так? Політологи пояснюють, навряд чи оголошена єврейською державою війна проти терористичних угруповань переросте у міждержавну. Справді, цей спалах насильства став найжорстокішим в історії постійного понад 70-річного напруження у арабсько-ізраїльських відносинах. Однак ворожі до Ізраїлю сусіди на сьогодні не мають достатньо сили для відкритого збройного протистояння. У Єгипта, скажімо так, є давній мирний договір з Ізраїлем. Є негативне ставлення до Ізраїлю, воно теж є. Але воювати – це дуже критична, проблемна, невигідна і ризикована. Ліван в величезній кризі. Величезна криза соціально-економічна. Ліван пережив декілька війн, громадянських війн. Хто може воювати з території Лівану? Хто воює? Хезболла, проіранська група. Але Хезболла – це не Ліван. Громадянська війна продовжується, хоча й не так масштабно, як раніше, в Сирії. Єдина країна, яка насправді зацікавлена у війні і не приховує прагнення знищити Ізраїль – це Іран. Але вона не має з ним безпосереднього кордону. І Тегеран офіційно відкараскався від звірств, які вчинили бойовики Хамасу. Щоправда, у деяких розвідках впевнені, саме Іран інспірував цю атаку, адже він усіляко підтримує угруповання.
Ймовірно, режим Аятолла на сьогодні зондує ситуацію, якою буде відповідь Ізраїлю. Тож єврейській державі треба продемонструвати силу і могутність. Їм обов'язково це треба зробити, тому що раніше багато що трималося на тому, що Ізраїль боялися. Боялися ізраїльської армії, ізраїльської розвідки, боялися Мосада. А зараз цього страху значною мірою немає. І Ізраїлю треба відновити цей страх. Але зробити це треба так, щоб, ну скажімо так, не знов не відбулося критичного ставлення до Ізраїлю. Так само силу і чітку позицію мають показати США. Збереження провідного становища на міжнародній арені важливе і для самого Вашингтону, і для підтримки балансу сил у світі. Та навіть після покарання терористів перед Ізраїлем та його партнерами стоятиме складна дилема. Що робити з палестинською автономією? Адже після кожного загострення градус ненависті зростає і ускладнює співіснування. А напрацьовані угоди і механізми взаємодії на тепер зруйновані. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.